Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Сьогодні говоримо про таке. Де українці відпочивали взимку та яким буде літній сезон 2023 року? Сьогодні нам розкаже експертка з туризму Вікторія Надєїна. Вікторія, раді вас бачити. Доброго дня. Ну що ж, вам слово, де українці відпочивали взимку? Це в основному це все ж межі країни або ні? Звісно, взимку частіше за все зимові свята, Різдво, Новий рік в нас прийнято зустрічати з сім'єю. Тому багато сімей вирішили не їхати за кордон, а залишитися з братом, з батьком, з дідусем, тобто з тими, хто не може зараз покинути кордон України. Тому більше за все українці їздили саме ось Карпати та Закарпаття. Ось це був найпопулярніший цього року напрям. Але, звісно, також справляли українці Новий рік у Туреччині, тобто це жінки. Часто їздили там з синами, з доньками, з бабусями. Це Туреччина. І цього року дуже популярні стали тури саме до Європи, автобусні тури, тому що літаки, звісно, ще з України не літають. Автобусом в Європу дістатись досить швидко та комфортно. І більше за все відвідували Італію, відвідували Польщу, відвідували Чехію, Австрію. Тобто це були взимку найпопулярніші маршрути. І навіть після зимових свят був досить великий попит на автобусні тури. Це в більшості також ці країни, Італія, там, Польща, Чехія. Чи відновився український туризм? В межах нашої країни? Ні, в цілому. Український туризм відновлюється, і навіть дуже мене здивував попит у післясвяткові дні зими. Тобто навіть минулого року, до війни, позаминулого року такого високого попиту не було. А зараз, знову ж таки, дуже популярні автобусні тури, мабуть, тому що в післясвяткові дні вони значно дешевші, ніж у святкові. Це дешевше, як і тут їх придбати, і за кордоном також ціни падають на цей сезон. От, але так, попит зростає. Я знаю, що багато українців боялися 24 лютого, так річницю повномасштабної війни в Україні. Як багато людей, ну, можливо, тому саме так туризм в цей час був, ну, на підвищому рівні, хтось міг просто перечекати цей період. Ви знаєте, ті, хто хотіли перечекати, ті виїжджали на короткий термін ще напередодні. Тобто це могла бути Болгарія, це могла бути Румунія. Щоб не витрачати багато коштів на проживання за кордоном, багато людей брали, знову ж таки, тимчасовий захист в цих країнах. Болгарія зараз не такі умови надає, а Румунія зараз надає і проживання, і виплати на харчування. Тому багато українців ще восени туди поїхало. От, але, знову ж таки, ці тури всі були до, от такий попит зріст був до річниці війни, тому люди хочуть подорожувати. Пані Вікторія, чи можна сказати, що сьогодні український туризм тісно пов'язаний зі страхом, з біженством, з цим перечекати? Ви знаєте, я би так не сказала, тому що зараз туризм розуміється як перезавантаження для мозку, тобто відпочити, змінити картинку, тобто по більшості це чоловіки відправляють своїх дружин, своїх дітей, своїх матерей. От, і це для того, щоб перечекати, не кожна людина може собі таке дозволити там по фінансових питаннях. Та? Але от, щоб змінити картинку, відпочити, там, перезавантажитись, ніби такий ретріт психологічний, от в цьому плані дуже популярен туризм. Скажіть, будь ласка, яким буде літній сезон? Чи вже беруть путівки на літо? І чи обов'язково це море? Ну, це переважно жінки з дітьми. Так? Звісно, це переважно жінки з дітьми або також літні люди, чоловіки вже не виїзного віку. Дуже великий попит зараз є на літо. Чому, на мою думку, люди не бояться бронювати тури на літо? Тому що
Минуле літо воно було чимось невідомим, тобто ми навіть не знали, що буде завтра, люди не могли спрогнозувати свої дії наперед. Зараз, як би це жахливо не звучало, люди пристосувались до того, що відбувається, і вони вже будують там на тижні, на місяці, на півроку вперед свої плани. Ну і зараз у всіх туроператорів раннє бронювання, тобто взимку, наприкінці зими, всі туроператори викладають тури на літо з дуже великою знижкою. Тому дуже багато людей зараз хоче забронювати, щоб влітку не прийшлось платити в два рази більше. Ось така ситуація. Скажіть, які переважно країни обирають? Греція та Туреччина. Греція, Туреччина, Болгарія, переважно це моря. І досить популярно останнім часом стала Хорватія, тому що вона вступила до ЄС, і, звісно, туди стало значно легше потрапити. От, але Хорватія там відносно дорога, тому Греція, Туреччина, Болгарія – це топ-3 країни, куди будуть їздити українці цього літа. Що обирають між автобусним повністю туром або ж доїхати до першого аеропорту, там, наприклад, Польща, і звідти вже полетіти? Взагалі, останній рік країни для переїзду в аеропорт – це були Польща, Молдова та Румунія, тому що вони ближче за все. Але люди переважно це обирають, якщо вони відносно близько до того кордону живуть. Але якщо, наприклад, вони живуть далеко, то їм вже все одно доїхати там на потязі до автобуса і проїхати 10-15 годин плюс, там, або пересаджуватись з автобусів на літак, з літаків знову на автобуси, там трансфер в готель, наприклад, чи ще щось. Тому тут 50 на 50. Люди по-різному вибирають, але, звісно, автобус не такий комфортний і швидкий, як літак, звісно. Але не кожен може собі це дозволити, тому автобуси досить популярні зараз. Чи можна казати, що українців, звісно ж, платіжоспроможність через війну знизилась? Чи відбилося це на туризмі? Ваші спостереження? Ви знаєте, платіжоспроможність знизилась, але люди почали більше витрачати кошти. Не тільки через підвищення цін, але якщо раніше люди жили тим, що вони планували наперед, а може відпочити, а може не поїхати, краще зекономити, то зараз люди між зекономити і кудись поїхати, щось придбати, вибирають друге. Тому що більшість людей живуть по принципу, ми не знаємо, що буде завтра. Тому краще витратити ці кошти на приємні емоції, приємні спогади, на щось приємне для себе. Так, дякую. Чи будуть питання? Скажіть, будь ласка, щодо Єгипту, дуже такого популярного напрямку, скільки зараз коштує ця поїздка для українця, якщо летіти, звісно, там з Польщі тієї чи Молдови? В середньому зараз на Єгипет можна розраховувати на адекватний відпочинок, якщо брати all-inclusive, на двох людей це 1000-1500 доларів. Якщо включати сюди досить хорошого рівня готель, якщо включати сюди переліти з Польщі, також якщо є можливість у людей рухати дати свого виліту, то можна підібрати більш вигідніший переліт з Польщі там, або з Молдови до Єгипту. Але Єгипет був досить популярним цієї зими. Але, знову ж таки, не такі, як автобусні тури, екскурсійні. А скільки коштує доїхати з Дніпра до тієї ж там Польщі чи Молдови, до аеропорту? Ви знаєте, до 3000 гривень. До 3000 гривень до Польщі. Мені здається, що зручніше навіть до Польщі їхати не автобусом, а потягом. Ціна приблизно така сама. Потяг є Дніпро-Пшемишль. Ціна 2800 гривень зараз в середньому. Мені здається, що це набагато комфортніше, тому що можна і полежати, і пройтись, і посидіти. А автобусом це дуже довго їхати до Польщі і некомфортно. Але ціна така сама. А скажіть ще, влітку ось ці тури ви такі назвали, а щодо туризму в Україні, які прогнозуються напрямки, тільки Карпати, так, я розумію? Наразі тільки Карпати, так, вони будуть популярні, але щодо інших міст сказати не можу. От Карпати однозначно будуть, і думаю, що буде попит на Одесу, тому що
одесити вважають, що в них безпечніше, ніж в Дніпрі. Тобто в нас багато партнерів та колег в Одесі, вони кажуть, ми боїмось до вас в Дніпро їхати. Я кажу, ми до вас в Одесу боїмось їхати. Але одесити, вони дуже позитивно дивляться на майбутній сезон, вони готуються приймати туристів. А що по цінах у Карпатах тих самих? Ну, якщо порівняти от зиму цю і минулу, чи зросли ціни? Ціни зросли, але не сильно. Я особисто відправляла цього року туристів і в Карпати, і в Закарпаття. В Закарпатті ціни майже не змінились. В Карпатах вони трохи зросли, тому що дуже сильний попит був на Карпати серед переселенців. І їм довелось підняти ціни також через те, що вони і готувались до зими, закупляли генератори, закупляли дрова. Вони жалілись, що в них все подорожчало, і, звісно, вони трошки самі підняли ціни, але не критично. Я думаю, це десь відсотків до 20, це взагалі максимум. У всіх по-різному, але десь до 20%. А оці автобусні тури, про які ви казали, чи подорожчали вони? Це залежить від туроператора, але якщо брати відрізок від початку війни до зараз, так воно трохи подорожчало, і це по більшості через ціни на пальне і готелі в Європі дуже досить попіднімали ціни і навіть значно більше, ніж українські готелі. От, але якщо порівнювати це літо і наступне літо, яке буде, тобто літо 2022 року порівняти з літом 2023 року, ціни не зовсім підвищились, там максимум 5-10%. Тобто ми теж вже бронюємо готелі, із Грецією, з Туреччиною вже заключаємо контракти, ну там на копійки вони підвищились. Ну, такий автобусний тур, наприклад, от Польща-Чехія, скільки вам буде коштувати? Ну, з виїздом зі Львова, звісно. Якщо брати на сніданках з екскурсіями, які вже входять в вартість, це буде в районі 150 євро на людину. Там днів на 4-5, так? Так, вікенд-тур такий. Да. Дякую. Власне, пані Вікторія, ми ще до ефіру спілкувалися, ви розповідали про те, що були на міжнародній туристичній виставці, як там представляли Україну і, можливо, якісь пільги були для України, адже ця виставка не безкоштовна. Як цікавилася Україна, те, що ви бачите? Це була міжнародна виставка «Фітур», вона проходила у Мадриді. І це одна з найбільших виставок взагалі у світі, більша тільки, яка зараз проходить в Берліні. Через цю виставку цього року пройшло 160 тисяч відвідувачів. І я була представником на українському стенді. Звісно, до українського стенду було прикуто дуже багато уваги, дуже багато. По-перше, цей стенд, виставка «Фітур» цього року Україні подарувала безкоштовно, в підтримку, щоб ми могли розвивати туризм в своїй країні. Дуже багато уваги було від репортерів, від журналістів і, звісно, від простих відвідувачів. Щодо представлення нашої країни на цій виставці, на мою думку, можна було б попрацювати набагато краще і скористуватись цим шансом показати світу, яка гарна Україна, що в нас є і моря, і гори, і старовинні міста, і мегаполіси, яка в нас багата культура, історія. Я вважаю, що це все потрібно показувати. От, але, звісно, до мене навіть підходили люди, які казали, от навіть я не знав до війни про Україну, не звертав уваги на цю країну, але зараз, коли тут буде безпечно, я хочу сюди поїхати. Тобто дуже багато уваги було і від працівників туризму, які зацікавлені в подорожах в майбутньому в Україну, і від звичайних відвідувачів виставки. Тобто, за моїми прогнозами, після нашої перемоги, дуже-дуже багато людей буде їхати з-за кордону в Україну подивитись та пізнати для себе Україну. Дякую вам. Чи будуть ще питання? Дякую. І нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з експерткою з туризму Вікторією Надійною про те, де українці відпочивали взимку та яким буде сезон влітку 2023 року. Дякую, що були з нами. З вами була Анна Гравенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».